На центральній площі у Дубні урочисто відкривають величний пам'ятник борцям за волю і незалежність України. Збірний образ героїв, які в різні епохи боронили нашу державність, уособлює Тарас Бульба «Верхи на коні». Висота бронзової скульптури у купі з гранітним постаментом – 10,5 метрів. Цікавий до теми пам'ятників Вадим Крайко волів би у своїм ріднім місті бачити менший у розмірах монумент. Я досліджую політику пам'яті. Враження про пам'ятник, воно двояке через те, що тоді, я думаю, що це трошки нераціональне витрачання коштів в той час, коли, я думаю, якби ми поставили трошки менший пам'ятник, це було б, воно мало б те саме символічне значення. Для нас головне символ. Над цим втіленням і не лише козацької звитяги трудилися рівно 20 років, 4 скульптори і стільки ж архітекторів. І їхній аргумент – параметри пам'ятника підбирали відповідно до масштабів площі. А за прототип правив найпопулярніший герой цього міста, хай і вигадано літературний. Площа плоска, розумієте? І щоб зібрати її до... докупи, да, то повинна бути така вертикаль. Крім Тараса Бульби, практично ніякого такого якогось образу не можна було пошукати взагалі в країні. Ось. І тому стало питання зробити ось таку композицію. Настрій козака бойовий, по-перше, по-друге, це борець. Між тим, деякі дубенчани ще до того, як постав пам'ятник у центрі міста, побачили в нім зовсім інший настрій. Мовляв, козак на переляканому коні пасує перед ворогом і ніяк не наважиться витягнути з піхов шаблю. Містяни, котрі дочасно зазирнули за ширму, мають іншу позицію. Коли зустрілися, побачили все, яке воно наяву, я думаю, що багато змінить свою думку. Це пам'ять нашим козакам, які полягли за нашу незалежну Україну. Файно, хорошо зробили це. Отлічно. Кінь, вершник, меч підтримує дуже гарний. Ще одна суперечка розгорілася довкола того, хто ж таки фінансував цей мегамонумент. І головним спонсором вказували генпрокурора України і нашого земляка Юрія Луценка. До слова, він теж завітав на велелюдне відкриття і зізнався, що дав 200 тисяч гривень на внутрішній каркас пам'ятника. Та попросив своїх друзів переказати кошти на відкритій при Дубенській мерії благодійний рахунок. Близько 10 осіб. Підприємців, депутатів, меценатів зробили свої внески. Для мене цей пам'ятник символізує незламність української нації. Цей напіввинята шабля показує про те, що ми не хочемо чужого, але свого не віддамо. А посмішки на обличчях дубенчан показують оптимізм і віру в нашу перемогу. Окрім того, у день 75-річчя Української повстанської армії Юрій Луценко вручив орден за заслуги її бійцю Василю Єфімчуку. Те, що ми маємо сьогодні, Україну, її б не було, якщо б нас, повстанців, не було. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».